Ввечері 3 травня на проспекті Шевченка сталося ДТП через протиправні дії пішохода. За попередніми даними водій автомобіля Хонда Джаз рухався по проспекту Шевченка в бік площі 10 квітня. В районі вулиці Романа Кармена 60-річний чоловік приходив дорогу в нестановленому місті. Водій Хонда пригальмував, щоб пропустити пішохода, але його наздогнала інша Хонда Цивік. Перший автомобіль від удару продовжив рух, збив чоловіка і врізався в припаркований на узбіччі «Міцубісі ланцер. В результаті аварії травми отримали пішохід і Пасажир Хонда Цивік їх госпіталізували в лікарню.